Смачні та корисні десерти – справжня знахідка для поціновувачів солоденького. Як їх готувати та яким продуктам надавати перевагу, дізнаватимемося прямо зараз. Це від Олени Грибенюк, дієтологині і кондитерки. Що ж нам їсти в першу чергу, особливо, якщо ми хочемо схуднути і гарно виглядати. Тож, Олено, з яких продуктів бажано би готувати десерти? І ви вже сказали, що не може бути навіть цукру. В домашніх умовах ми все це можемо готувати. Звичайно, якщо все це зробити власноруч, то ми знаємо, що ми туди поклали, знаємо, ми будемо їсти потім цю смакоту. Якщо ми хочемо схуднути, то чи можемо ми їсти і яйця, і сир, наприклад, жирний? Смотрите, в любом случае, я считаю, что занадто, то не здраво. То есть можно всего есть по чуть-чуть. Если взять немножко сыра, то можно. Если яйца, то тоже можно. Все потрошечки, яйця теж можуть бути. Яєчний порошок, наприклад. Зараз дуже багато є замінників. Є пісні десерти, які теж використовують кондитери. І вважається, що вони теж можуть бути. Смотрите, я на самом деле такое не очень люблю, но возможно все. Но это мое личное мнение, я не очень. Так, а ось такий десертик, який ви сьогодні принесли, як за приклад, ми можемо відкрити, подивитися, з чого він зроблений. Олена, смотрите, на своїх тортах у мене здесь є состав, повний просчет кабежу. І навіть вираховуєте? Да. А як ви це робите? Є спеціальні програми. Ага. Да. Туди заносите скільки чого, скільки грамів Скільки продукту, скільки чого я использовала. Зараз я вам все покажу. Цікаво. І так гарно виглядає це все. Яка смакота. Вот такой торт. Это торт Snickers. Торт Snickers? Да. А можна ближче, конечно. Так? Ну, я не знаю, я, звичайно, хотіла б скуштувати, як це буде виглядати, я не знаю. Олена, дивіться, як гарно, ну, просто краса. Snickers чому? Ми всі звикли до снікерсів, це таких шоколадок, так? Але ж ми знаємо, що там є багато чого непотрібного для нашого організму, і тим більше та нуга, вона не завжди якісна. І зараз є ті виробники, які, ну, скажімо так, простішою мовою краще ті цукерки не купувати. Правильно? Так. Ну, не будемо зараз взагалі говорити про назви, про ті солодощі, які люблять діти, але ж мені здається, що дитині краще використовувати те, що ви самі зробили. І що ви туди поклали, як ви змішали, як ви збили ці продукти, і що потім є. Я, з вашого дозволу, дістану. Можна? Тут просто такий бантик гарний. Хочеться всім показати, як він може виглядати. Так, дістаємо ось цю красу. Олено, ну, ось так. Да, давайте. Ось так це виглядає. Гляньте, який бантик, а? Все, це ж хіба це такий може бути десерт? Може, виявляється, що він може бути навіть корисним. Що тут в ньому є? Смотрите, здесь є арахісова паста, є какао-масло, є творог, овсяна мука, і я використовувала ще сир Філадельфія, сахарозамінитель. В общем, це дуже вкусний торт. Це дуже смачно повинно бути. Та хіба можна його зрівняти з тою назвою, про яку ви сказали? Ну, ніяк, абсолютно. Сир, він потрібний для нашого організму. Це, звичайно ж, і кальцій, і ми бачимо, що тут горіхи, тут стільки є вітамінів, так? Скільки є жирів, і те все можна вирахувати. Якщо ми створимо таку програму, яку можна потім буде використовувати, вносити туди усі дані, які повинні бути для кожної господині, яка, звичайно, слідкує за собою, за своїм здоров'ям і за здоров'ям ще своєї родини, для дітей особливо, то можна зробити ось таку красу. Ну, я не знаю, який він смачний чи ні. Можете попробувати. Я бачу просто, і дуже гарно пахне. Тому мені так здається, що повинно бути смачно. Смачно, дуже смачно. Так, ну, повірю вам на слово. Якщо дасте скуштувати, то можна буде скуштувати, звичайно ж. А ви мені от розкажіть, як ви поєднуєте продукти? Бо дуже часто дієтологи не поєднують, наприклад, там, масло з чимось тістом, наприклад, так? Тому що, ну, вважається, що це не дуже добре, так? Не запікають дуже сильно, бо теж недобре для організму. Які є такі правила, які використовують і дієтологи, і кондитери, аби все це було разом?
Смотрите, я основной упор делаю на то, чтобы были качественные продукты. У меня здесь нету того, чего можно не совместить в этом торте. Единственное, с чем можно, вот некоторые люди покупают, допустим, Сникерс, и вот можно запить чем-то неправильным, например, кока-колой. И вот это вот все сразу превратится в неполезное. Или, допустим, какой-то высококалорийный напиток, да, это сразу станет автоматически более калорийным, возможно, более неполезным. Потому... Ну що, з вершками? Каву з вершками? Чи що може бути таке? Ну, можна, якщо там достатньо сахара, кофе зі сгущенкою, то... Ага, ось так. Тобто ти, а чим запивати тоді такі тортики? Чи взагалі краще не запивати? Я скажу вам, як по собі. Я не употребляю сахар, тому кофе без сахара, чай без сахара. Ну, якщо хтось хоче сок. Можна сік, так? Але да. Свіже віджати, да, мабуть. Да, да. І справді, зараз так багато з'явилося правильного харчування. З'явилися ті люди, які от лише використовують усе натуральне. Це дуже добре, дуже звичайно. Але ж де його знайти в нашому повсякденному житті? І я так розумію, що сир Філадельфія теж. Його або можна самому зробити. Можна зробити самому, звісно. Або відібрати в магазинах, спеціалізовані магазини вже зараз з'явилися теж. І дуже добре, що є це. У такому довільному вжитку ми можемо прийти, купити і все, і готувати з радістю ці всі продукти. Вам довелося якось їх діставати? Ну, щось із того, що у вас є? Чи це все просто було? На самом деле, это абсолютно просто. Сейчас можно купить абсолютно все. Если нельзя купить, можно сделать самому. Ну, от сир Філадельфія, як ви робите самі? Сир Філадельфія я покупаю. Ага. Да. Можна зробити самому, але іменно її я покупаю. Арахісову пасту можна зробити самому. То есть это достаточно просто. В блендере единственное, блендер должен быть более профессиональный, чем обычный домашний. Обычный домашний просто сгорит. Олена, скажіть, а чим ви запаслися зараз в своєму житті? Ну, я розумію, що для того, щоб стати кондитеркою, то, звичайно, багато чого треба. Але ж якби ви просто для себе це робили, чи потрібна вам техніка, наприклад, чи треба вам багато чого знати, щоб все це використовувати? Я скажу вам так, что изначально это все и начиналось только для себя. Все вот это было сделать себе. Скажу, что мне особых умений не нужно было, все методом тыка и проб. Что-то не получилось, больше мы это не делаем. Добавили другое, получилось отлично. То есть только вот так. Угу. Очень сложно делать правильные десерты, потому что не хватает вот этих вот распушивачей, ну, как это правильно сказать. Щоб воно таке було, да, пухеньке, да. Вот, допустим, когда мы делаем, допустим, паску, да, мы добавляем сахар, мы добавляем дрожжи, оно все воздушное. Здесь все сложнее. Нечем вот это все приподнять. А як ви його піднімаєте? Чи не піднімаєте? Некоторые не піднімають, закриваю. Да, вкусно і вкусно. Угу. Ну, нічого страшного, якщо воно не буде багато з повітрям, ну, так? Смотрите, брауни, он тоже, например, он тугой, если мы говорим за десерт брауни, его очень любят, несмотря на то, что в брауни нет никакой воздушности. Да просто сразу з'їдати треба. Да, ну, нехай він не стоїть, і це добре. Трошки спекли, трошки приготували, з'їли і все. Да. Я просто розумію, тому що я теж часто сама так готую, і мені подобається, що можна використовувати зараз ті продукти, які доступні, які є на ринку, наприклад, там, де ти точно знаєш, що людина все чистенько зробила, що вона там з молока, що це не домішки якісь, що сир справжній. Ну, тобто ти можеш використовувати усе, що є зараз. З приводу такої несумісності, от теж дуже хотілося б вас розпитати більш детальніше. От ви казали, що методом того, що не вийшло, наприклад, ви визначалися, як буде краще. Чи є такі зараз рекомендації, коли і справді можна порадити людям, як би можна було щось використовувати, а щось ні? От так, у вашому вжитку. Шлях помилок. От розкажіть нам про нього. Я ж говорю, моя самая большая ошибка, вот что они были вот деревянные, вот это была очень проблема, как вот его сделать мягеньким, вот они горячие, прекрасные, а когда тесто остывает, изначально я продавала как кексы, вот, и когда из кексов превратились в торты, от тоді стало все нормально. Крем спасет ситуацію. Ага, ось як. Тобто треба їх просто дуже так багато змастити. Тому що ізначально були кекси, і кекси, от і була вся проблема. Тобто поки він свіжий, поки він гарячий, це було прекрасно, а потім він остиває, і він становиться дерев'яним. А потім, коли я зрозуміла, що можна пропитати,
Швиденько розрізали. Розрізав, пропитав, намазав. Намазали кремом. Він весь пропитався настільки, наскільки треба. І все, і ваш торт, він вже має класний вигляд і смачний. Ні, Олен, треба скуштувати таке. Давайте трошки. Давайте. Можна? Звісно. Трошки скуштуємо. Давайте ми так, маленький шматочок. Просто хочеться дізнатися, чи ви справді змогли його підняти настільки, наскільки треба. І так, щоб змастити його чимось цікавеньким. Так? Так. Ну, давайте скуштуємо. Його треба теж покласти в якусь форму. От що потрібно для того, щоб цей десерт тримався? У вас є якісь трикутні форми чи що? Ви знаєте, він готується як звичайний торт. Це вам на самом деле четверть торта. А, да. Я зрозуміла. Тобто його можна так порозрізати потім на шматочки. Да. І все. Да. І буде смачно і корисно. І багато не з'їсиш, от що найголовніше. Олена, ну, це, є такі, що можна. Так. Багато це, слухайте, так багато дуже. А давайте малесенький я шматочок. Я от вам уже. Оце він? Ага, ну я не знаю, це ж для тих, хто дбає про свою фігуру, то, мабуть, занадто. Але, мабуть, щас, малесенький хвилинка. Шматочок треба такі... Дуже маленький шматочок, можна таки скуштувати. Олен, я, з вашого дозволу я собі відріжу, ну, просто, щоб просто трошечки це зможна було б скуштувати. Мені вже подобається, як він виглядає, а на смак, ну, не знаю, зараз будемо пробувати, так? Давайте. Ось так. Ну, що, скуштуємо. Очень многие люди сразу вообще даже не могут поверить о том, что это вообще возможно. И что правильный десерт может быть вкусным. Вот вам наглядный пример. Олена, це неймовірно. Дякую. Я вам скажу, що я так дуже прискіпливо ставлюсь до будь-чого, а до десертів так особливо. І, ну, це дуже смачно. Дякую. Справді. Не знаю, тут є і солод, і трошки кислинки є. І відчувається така м'якість продукту. Не знаю, що ви там казали про те, що він не піднімається. Це все неправда. Дуже м'якенький, дуже смачний. І справді всім рекомендую, тому що ну просто супер. Спасибо большое. Олен, ну наостанок хочеться почути від вас рекомендації тим людям, які все ж вирішили стати на шлях правильного харчування. Смотрите, очень важный момент – это порция. Количество. Все, абсолютно все можно, даже яблоками можно перебрать по калориям. Потому просто держите себя в руках по порции. Все остальное будет хорошо. Так, тобто виходить, що ми просто повинні розуміти, скільки ми їмо, да. Що саме ми їмо і коли треба нам вживати ті чи інші продукти. Правильно? Вірно. Ось так, розібравшись, все в такому процесі харчування ми будемо розуміти, що повинно бути в нашому організмі. Олен, дуже дякую вам і за смакоту, за те, що вдалося скуштувати смачний і дуже корисний, до речі, десерт. І вам хочеться перед Новим роком побажати всього найкращого, щоб у вас було натхнення створювати ось такі класні, смачні, дуже вишукані десерти. Спасибо. А ми з радістю будемо чекати на вас ще. Тож хочеться побажати вам усім гарного і дуже класного понеділка. А ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення. Спасибо.